Далий час для вакцинації дітей в амбулаторіях. Нарешті є усі потрібні вакцини. Міністерство охорони здоров'я закупило достатньо препаратів і те, що пропонує ринок. Водночас батьків тепер непокоїть не відсутність вакцини, а їхня якість. Часто нарікають, що після щеплення і температура підвищується, і місце уколу набрякає. Чи є більш якісна альтернатива, знає Олена Астахова. Вакцини для дітей нарешті з'явились, але тепер українці з великою пересторогою ставляться до реакції малюків на щеплення. Родина спортивного ведучого ICTV Андрія Ковальського із тих, хто свідомо дотримується календаря щеплень, аби захистити дітей. Але стурбовані тим, як непросто протікає період після вакцини. Наприклад, знайомі зробили малюку щеплення проти кашлюку, правця і дифтерії. Хлопчику зробили щеплення, і хлопчик почав тягнути ніжку. Ніжка не перестала згинатися. Викликали швидку, швидка не знала, що взагалі з цим робити. Тобто забрали знову у поліклініку дитину, зробили повне обстеження і дійшли висновку, що це від щеплення. Воно минулося все, але той острах, з яким мама пережила цих півтора тижні, мабуть, буде з нею до кінця життя. Аби не отримати такої ускладненої реакції на індійський препарат, Тетяна обдзвонила 6 приватних клінік, перш ніж знайшла європейську вакцину для своєї донечки. В одній клініці довелося заплатити понад 2000 гривень, а ось у державних – лише індійські. Підскажіть, будь ласка, а з'явилися прививки Інфанрікс? Нету. Немає. Взагалі немає. Ніяких, ні індійських, ніяких взагалі, так? Ну, поки ждем. А скажіть, будь ласка, а пентаксим для старшої дитини? Значить, Індія. Індія лише, так? Да, других немає. У районній поліклініці нам показують, які вакцини є. АПДП, ХІП і ДСМ виробництва Індії, ЖВС і КПК, це у нас Бельгія, ДС Болгарія, ІПВ Болгарія і гепатит проти гепатита Корея. Лікарі кажуть, і своїх дітей вакцинують тими препаратами, що є, індійськими також. Про реакції на щеплення знають. Вони бувають практично в усіх випадках багатокомпонентних вакцин. Треба щеплюватись тим, що є на даний момент, тому що захворювання – це набагато страшніше, ніж попередження цих захворювань. І підвищення температури дитини до 37, навіть до 38 – це все-таки краще, ніж потім думати, що дитина може захворіти. Педіатри зауважують, і європейські, і індійські вакцини дають температурну реакцію і можливі набряки і почервоніння на ділянці уколу. І це нормальне явище. Втім, у Європі виготовляють так звані ацелюлярні препарати, які легше сприймає організм. Але в нас їх практично немає. У Міністерстві охорони здоров'я зауважують, заявки на західні препарати дають, але у світі їх дефіцит. Тож до України їх завозять приватні компанії відносно невеликими партіями – по кілька десятків тисяч, при потребі 2 мільйони. Україна не може собі дозволити не через фінансові міркування, а через те, що ми включаємо ці вакцини в номенклатуру, ми їх хочемо закупити, але немає пропозиції. Ми можемо чекати декілька років, поки наші пропозиції задовольнять, і будемо ховати дітей з коклюшем. Гроші на дорогі препарати знайдуть не всі батьки. Тому молода мати Роза робить щеплення своєму синові в державній амбулаторії. Бо щоб не було ніяких інфекційних захворювань. Я вважаю, що треба робити прививки. Тобто, ну, дитина нормально реагує на них. Аби українці не боялися вакцин, лікарям варто було б краще пояснювати батькам, чого очікувати, як правильно готуватися та реагувати на наслідки щеплення, і що може бути, коли від нього відмовитися. Олена Астахова, Георгій Жиліч, Сергій Семенченко. Факти ICTV.